У першу суботу листопада світ відзначає День чоловіків. Деталі вирішили з'ясувати, який він – ідеальний мен. І чи потрібна сучасним жінкам бездоганність? Анастасія Галкіна розкаже далі. Чоловіки. Їх у нас багато. І всі вони різні. Повненькі, худорляві, спортсмени. Ми спробуємо вивести формулу ідеального чоловіка у 2016-му. Але перед цим хотілося б згадати, хто подобався нашим жінкам рік тому. Торік сильна стать масово почала відпускати бороди і ставати ламберсексуалами. Психологи це явище пояснювали так. Борода – знак того, що її володар – вільна та боєздатна людина. Це жінок і приваблювало. Лише би дівчатам подобався. Цього ж року жінки переключилися на чоловіків-нарцисів. Їх як магнітом тягне до них. Австрійські вчені пояснили це самовпевненістю представників сильної статі. Жінки влюбляються не в нарцисів, як нарцисів, вони влюбляються в красивих, уверених, успішних мужчин. Вот это вот самая нарциссическая часть, которая чревата тем, что там та степень близости, которую женщины хотят получить, они, ну, скорее не получат, потому что для нарцисса больше как бы, ну, важна своя часть, там своё самосовершенствование, своё самолюбование. Нарцис, аби виправдати своє ім'я, завжди мусить виглядати гарно і стильно. Але зовнішність – це не той критерій, за яким обирають чоловіків дніпровські жінки. Якщо мужчина мені устраює як собеседник, тоді я можу його розцінювати як партнера. Для мене краса зовнішня особливого значення немає. Я ціную чоловікові внутрішню красу. Увагу до жіноцтва, увагу до мене як до жінки і як до матері. Очі сині та карі не підходять до парі, а від того серденько тільки в'яний болить. Ділайте вивод. Він обов'язково має бути воспитаним, галантним, веселим, обов'язково з чувством юмора. Пусть не дуже красивий, зато веселий. Крупний, великий, симпатичний. Я бачу його таким мужнім, ну, щоб я себе почувала як за стіною. Отже, складемо портрет ідеального чоловіка 2016. Великий, розумний, веселий, уважний до жіноцтва, харизматичний. А те, що стосується обличчя, залишимо поки так. Цей. Або цей. Чи, можливо, цей? За допомогою комп'ютера вчені вже намагалися створити ідеальне обличчя чоловіка. Але хіба ось це важливо? Анастасія Галкіна, Євген Лопатніченко, Олександр Довгань. Деталі.